Вітаю! В ефірі «Кримські питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Другий парламентський саміт Кримської платформи. Якими є підсумки цьогорічного саміту? Та про що говорили учасники зустрічі в Чехії? 24 жовтня в Празі, столиці Чехії, проходив другий парламентський саміт в рамках міжнародної Кримської платформи. Там працювала моя колега. Матеріал від неї далі. А після поговоримо з експертами і учасниками обговорення. Також почуємо тих, хто був присутній на вже другому саміті. Це Празький конгрес-центр, один з найбільших у Європі. Нині тут, у столиці Чехії, головна тема «Україна та Крим». На другий парламентський саміт Кримської платформи з'їхалися делегації з 69 країн світу. Зокрема, прибули або долучилися по відеозв'язку спікери парламентів 55 країн. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на відкритті саміту нагадав, з чого розпочалася агресія Російської Федерації. Незаконна окупація та анексія Росією Криму у 2014 році стали, по суті, плацдармом для подальшого нападу і повномасштабної агресивної війни проти нашої держави вже у 2022 році. І головною помилкою світової спільноти, зазначила голова Палати депутатів чеського парламенту Маркета Пекарова-Адамова, стала слабка реакція світу на події 2014 року. Світ не реагував достатньо активно, не дав адекватної реакції на таку поведінку, а Кремль це інтерпретував як ознаку слабкості, тому що агресори завжди так роблять. Перед учасниками по відеозв'язку виступив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що мета України – повна деокупація всієї своєї території, включно з Кримом. За словами Зеленського, проукраїнські настрої попри російську окупацію зростають. Люди розуміють, що Росія скоро звідти піде, і перші свої кроки на шляху до деокупації півострова Україна здійснює вже. Російський контроль над Чорним морем та наявність флоту окупанта створювали ілюзію, що домінування Росії в Чорному морі нібито нездоланне. І зараз ілюзії тануть. Я просто нагадую наші результати. Перше. Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Залишити Крим доведеться і тим громадянам Росії, які переїхали жити на півострів вже після його окупації. Про це заявив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його словами, зараз частіше лунають голоси на захист російських колоністів. А тому він нагадав, що саме коять російські окупанти з корінним народом, кримськими татарами та проукраїнськи налаштованими кримчанами. Окупований Російською Федерацією Крим сьогодні – це насильницькі викрадання та зникнення людей, політично мотивоване переслідування та позбавлення волі, тортури, жорстоке поводження, а також посягнення на інші основні свободи і права людини. 189 громадян України позбавлено волі за сфабрикованими і політично мотивованими справами. Голови парламентів та урядовці різних країн висловили свою солідарність з Україною. Вони назвали окупацію Криму незаконною та закликали Росію піти з півострова. Зокрема, таку заяву зробила і президентка німецького Бундестагу. Ми ніколи не визнаємо Крим російським. Ми засуджуємо систематичне порушення Росії міжнародних прав. Ми й надалі посилюватимемо тиск на Росію, щоб вона припинила окупацію Криму. Перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова закликала міжнародну спільноту діяти рішуче, аби нарешті зупинити російську агресію в Україні. Давайте створимо трибунал, який засудить злочини Росії на території України. Давайте запровадимо санкції проти Росії і посилимо оборонний потенціал України. Зазначу, що міжнародна Кримська платформа була створена влітку 2021 року за ініціативою президента України Володимира Зеленського і має на меті об'єднати світ для деокупації Криму. А саміт на парламентському рівні відбувається вже вдруге. До слова, в чеському парламенті вже анонсували, що створять міжфракційне об'єднання «Кримська платформа». Христина Дичко, Антоніна Куциба з Праги, Суспільне новини.
Запрошували ми до ефіру, аби обсудити і обговорити підсумки другого саміту голову Верховної Ради України Руслана Стефанчука. На жаль, не зміг він долучитися, але він записав нам відео з відповідями на наші запитання. Можемо далі почути. Це другий парламентський саміт, який після Хорватії приймає Чехія. Це, мені здається, один з найбільш потужних самітів парламентських, який відбувався останніми роками взагалі. І вражає він не тільки кількістю учасників, але й тими документами, які прийняті на ньому. Майже 70 парламентів підтвердили свою відданість тій справі, яку робить Україна. Підтвердили своє бачення і прагнення допомагати Україні до перемоги і після неї. Вони всі підтвердили всі питання, які пов'язані з справедливістю того, що Україна повинна насамперед відновити свою територіальну цілісність. І ціла низка інших питань, тому мені здається, що дуже потужні висновки ми сьогодні отримали. Це політична підтримка України, це колективна політична підтримка України, це свідчення того, що Крим не забутий. І Крим – це як приклад для більш важливих процесів, зокрема процесів, які пов'язані з формуванням архітектури глобальної безпеки. Тому я оцінюю дуже високо рішення саме даного саміту. Найбільш важливими є це питання підтримки територіальної цілісності України, питання, які пов'язані щодо допомоги України, питання, які ще пов'язані з відбудовою України, питання продовження підтримки фінансової України, питання щодо створення компенсаційних механізмів. Тобто все, що необхідно для України, ми сьогодні отримали саме на цьому парламентському саміті. З приводу зброї ми провели цілу низку двосторонніх зустрічей. Ті країни, які підтримують збройну підтримку України, вони тільки підтвердили свою роль і значення. І я звернувся до парламентів з проханням, що ті рішення, які необхідні бути ухвалені у ваших парламентів щодо зброї і надання її для України, вони повинні бути ухвалені якнайшвидше. Я їду з обіцянкою від спікерів парламентів забезпечити таке рішення саме цієї Кримської платформи. Також вже в сюжеті ми почули фрагмент виступу президента України Володимира Зеленського. Зокрема, він згадував про російський флот і його вплив в Азово-Чорноморському регіоні. Ми багато про це говорили в минулих випусках, їх можна передивитися на ютуб-каналі «Суспільний Крим». А що саме сказав президент і чому зараз слабшає вплив російського флоту на Азово-Чорноморський регіон і його безпеку? Далі пряма мова. Перше. Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту. Вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії. Тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістанемо. Друге. Для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Також президент України згадував і про те, що безпека в Азово-Чорноморському регіоні і агресія Російської Федерації впливає на глобальну продовольчу безпеку. Україна змогла повернути Чорному морю роль безпекової артерії, від якої залежить глобальна продовольча стабільність. Без нашого аграрного експорту цінова криза на ринку продовольства та соціальний хаос стають загрозою для десятків різних націй на просторі від західного узбережжя Африки до Бангладеш, до Індонезії. Це наріжний камінь, коли зникає український експорт продовольства. Руйнується увесь глобальний продовольчий ринок. Спочатку разом з ООН та Туреччиною ми змогли запустити Чорноморську зернову ініціативу. Згодом додали гуманітарну ініціативу «Зерно з України». А коли Росія вирішила зруйнувати і таку архітектуру продовольчої безпеки, ми запустили нові тимчасові експортні маршрути з наших морських портів на додачу до нашого експорту через Дунайський портовий регіон та шляхи солідарності суходолу. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже 50 суден, а заявлені на підхід ще більше 50.
Також зараз можемо почути і фрагмент виступу Рефата Чубарова. І далі ми більше поговоримо про певні підсумки з членкинею Меджлісу кримськотатарського народу. Можливо, так вперше дуже чітко і жорстко прозвучала наша позиція. Вона абсолютно така чітка про те, що жоден, хто поселився в Криму за період окупації, не має права залишатися в Криму. Вони всі мародери, вони прийшли покрадені, і тому така позиція має розділятися, на нашу точку, всім світовим співтовариством. І друге, це про майбутнє Криму, статус. Дуже чітко було сказано, що ми це бачимо, як трансформацію існуючої автономної республіки Крим і міста Севастополя в національно-територіальну автономію, яка буде повністю здійснювати свої повноваження відповідно Конституції України і забезпечуватиме наступні умови. Перше – це непорушність територіальної цілісності української держави. Друге – це реалізація кримськотатарським народом свого права на самовизначення на своїй рідній землі. Третє – це забезпечення рівних прав і свобод громадянина на території Криму, абсолютно всіх равних. І четверте – це сталий розвиток Криму як території, де мають жити в добробуті всі люди, які його населяють. Вже є з нами на зв'язку членкиня Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксель. Вітаю і дякую, що долучилися. Добрий день. Ви були присутні під час всіх днів заходу і на гала-вечорі перед тим, і під час самого саміту. Які ваші загальні враження? Ну, загальні враження, звісно, позитивні. Ви знаєте, що це другий парламентський саміт Кримської платформи, і в цей раз Чехія, як сторона, яка приймала, провела його на дуже високому рівні. Я думаю, що ви це побачили. Більш ніж 60 країн долучилися офлайн та онлайн. Були присутні делегації, були відеозвернення. Звісно, всі країни, всі держави сказали про підтримку територіальної цілісності України та повернення всіх її територій, включно, а мабуть і в першу чергу з Кримом. В багатьох виступах були слова підтримки і необхідність захисту корінного населення Криму, корінних народів, в тому числі кримськотатарського народу, які зараз під тиском та репресіями. Тому загальні враження, звісно, позитивні. Зараз питання, розумієте, в чому постає? Питання в тому, що з минулого року змінилася загальна парадигма по питанню Криму. Справа в тому, що за рік до цього, в 2020-2021 році, Кримська платформа створювалася в першу чергу як такий дипломатичний вимір або політичний вимір повернення Криму. Після подій з повномасштабним вторгненням в минулому році ми в першу чергу розглядаємо військове повернення. І от яким буде Крим після такого повернення, як будуть відбуватися події з відбудовою Криму. Оце питання, на які нам зараз всім вже необхідно починати відповідати, тому що це буде дуже складний процес. Ви знаєте, що розглядаються різні сценарії повернення Криму військовим шляхом. Зараз ці сценарії проговорюються тільки експертною мережею, тому що, мабуть, держслужбовці та парламентарі, вони більш обмежені в своїх можливостях висловлювання, але експертна мережа це розглядає. І є різні сценарії, короткострокові, довгострокові, і один з них – це повернення в Крим, який буде просто зруйнований. Там не буде нічого, там не буде комунікації, там не буде жодної можливості для праці, спілкування, буде зруйнована інфраструктура, будь-яка матеріально-технічна база. На жаль, ми це побачили на прикладі Херсону. От як працювати в таких умовах? Тобто ми маємо проговорювати ці сценарії, бути готові всі, Україна і наші партнери, і прораховувати наші кроки наперед в контексті деокупації Криму.
Ви вже згадували про корінні народи, згадували про переслідування представників корінних народів Криму. А яка саме роль була відведена, аби нагадати, а можливо комусь і розповісти з наших партнерів про корінні народи Криму і про те, що зараз відбувається з ними в окупації? Розповідали всім. Я хочу сказати, що сама Кримська платформа, вона ж має декілька, скажімо так, таких векторів праці. Є загальна, точніше, головна зала, де відбуваються події, а є ще такі зустрічі на полях або івенти на полях цього заходу напередодні, можливість для спілкування. І от всюди, де була можливість для спілкування, один з напрямків, одна з тем – це тема тиску та репресій по відношенню до корінних народів, зокрема по відношенню до кримсько-татарського народу, принципова позиція, яка була зрозумілою в 2014 році і дотепер. Тому постійно от в контексті спілкування на різних рівнях обов'язково говорили про питання корінних народів. Про що ми говоримо? Ну, загальні речі вже висловив Ріфат Чубаров. Справа в тому, що майбутнє Криму не може розглядатися без захисту і встановлення прав корінних народів, і обов'язково має бути пов'язаним. Ми говоримо, крім того, що це має бути політичні права такі, які закріплюють права корінних народів, має проводити дії, які спрямовані зараз вже на захист. Ну, наприклад, прийняття списку Магнітського або списку такого, як Магнітського, по відношенню до тих, хто створює репресії стосовно корінних народів. Наприклад, визнання депортації кримських татар 1944 року актом геноциду. Зараз 4 країни в світі визнали: Литва, Латвія, Канада та Україна. Але ця справа має бути продовжена. Зв'язок з громадянами на тимчасово окупованій території настільки, наскільки це можливо. Розголошення політичних справ, в тому числі і справи, такі показкові справи першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джиляла та братів Ахтемових. Тобто в контексті питання Криму обов'язково було зазначена і проблема корінних народів. І що для мене дуже, знаєте, так показково, про корінні народи, про кримських татар говорили не тільки ми, не тільки Україна, українська делегація. Ну, майже у всіх виступах ми чули про необхідність захисту корінного населення Криму. Ви ж згадували про різні формати роботи в рамках, і, зокрема, ви були присутні на прес-конференції для чеських ЗМІ. Там були саме представники експертної мережі Кримської платформи. Зараз наскільки, по вашим відчуттям, лишається оця цікавість і, можливо, які саме теми взагалі цікавлять саме представників іноземних ЗМІ? Дякую за запитання. Ви знаєте, це дійсно актуальне питання, тому що на тлі цих подій, які відбуваються в світі, а ми бачимо, що вони розгортаються дуже швидко, по-перше, і по-друге, все ж таки 10-й рік окупації, 10 років окупації – це достатньо великий такий період. Тримати Крим в фокусі уваги достатньо складно. Ми намагаємося надавати актуальну інформацію, і от були, як я вже сказала, проведені різні формати роботи. Була прес-конференція, були окремі зустрічі. Після саміту Кримської платформи було проведено ще таке експертне обговорення та зустріч з громадськими організаціями в Чехії. Ви знаєте, питання у чеських журналістів, вони торкалися поточної ситуації в Криму. І ще були надані такі запитання: а які ваші очікування від цього саміту? І як саме чеське суспільство може допомогти в питанні Криму? Чого ви очікуєте? Які ваші, так сказати, побажання? Звісно, ми говорили про те, що надання інформації є необхідним. Інформація, яка розповсюджується, вона, ви знаєте, створює такий певний імунітет, якщо так можна сказати, для тих, хто в Криму. І розголошення, створення інформаційного поля дуже допомагає. І, по-друге, ми говорили про те, що є конкретні речі, які ми пропонуємо на тлі
цієї роботи, яка проводиться, і державою, і громадянським суспільством, і експертним середовищем, для того, щоб продовжувати співпрацю. Ну і, звісно, Чехія розглядається як країна-лідер все ж таки в побудуванні демократичних основ, тому що ми знаємо історію Чехії, знаємо, як це відбувалося. Це не молода українська держава, скажімо так, в них дуже така велика історія, але молода в контексті подій, які відбувалися в 20 столітті. Тому ми очікуємо на те, що тема окупованих територій і підтримки територіальної цілісності буде для них актуальною. Але в промовах політиків чешських посили були дуже чіткі, дуже вірні. От я отримала, знаєте, величезне таке власне задоволення від промов, тому що там була чітка артикуляція, чіткі меседжі. Безпека України – це наша безпека. Ми не маємо втомлюватися, ми не маємо звертати увагу на те, що другий рік повномасштабного вторгнення, ми не маємо йти на поводу і на лож путінської пропаганди, ми маємо продовжувати підтримувати Україну. Тому в цьому контексті і політики, і громадянське суспільство, і навіть запитання від журналістів, вони були однакові в Чехії. Я вам дуже дякую за ваші враження. Я дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була членкиня Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксаль. І далі ми також зможемо почути коментар для моїх колег від постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим пані Таміли Ташевої. Рано чи пізно деокупація станеться, ми не ставимо це навіть під сумнів. І, власне, ми говоримо із парламентарями, в тому числі, щоб вони долучалися і до відновлення Криму в подальшому, в підтримці тих дій української держави, які будуть направлені на реінтеграційні процеси на території півострову. Звісно, що я буду говорити і про колонізацію, власне, про злочин, і депортації, і всі злочини, які будуть відбуватися після 14-го, відбуваються на території півострову. І, звісно, що ще раз закличу наших міжнародних партнерів, в першу чергу, звісно, що тут парламентарів, щоб вони підтримували дії України, надавали Україні зброю для того, щоб ми змогли деокупувати нашу територію. Далі до нашого ефіру долучається менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких. Вітаю і дякую, що долучилися. Доброго дня. Ми з вами вже неодноразово в ефірі говорили про важливість донесення на міжнародних платформах інформації про утиски, про переслідування в Криму, зокрема, які стосуються і корінних народів. Коли ми говоримо, зокрема, про такий парламентський вимір, я би хотіла, щоб ми пояснили глядачам, як саме вплив і робота з парламентарями можуть вплинути на те, як ці країни можуть долучитися до підтримки і інформаційної, і, можливо, в інших аспектах. Безумовна робота на рівні парламентарів, на рівні парламентів, як країн, так і інституцій, бо представлені були представники парламенту, Європейського парламенту та інших міжурядових організацій, інституцій, тобто не лише країни. І 69 учасників – це не лише 69 країн, це і включають такі інституції. То робота на цьому рівні, вона надзвичайно важлива, якщо не саме найважливіше, бо оскільки саме ці люди, які ухвалюють парламентарі кожної країни, які ухвалюють найважливіші рішення. Чи то буде стосуватися санкційної політики держави, чи то буде стосуватися фінансової підтримки, чи то буде стосуватися воєнної підтримки України, все це проходить через парламенти. А звісно, що парламентарі, вони завжди будь-якої країни, в будь-якій демократичній країні, вони орієнтуються на думку свого населення, на думку своїх виборців. Тому і вони також мають можливість прямо комунікувати зі своїми виборцями. Тому це напевне, що дуже така сфокусована має бути робота і постійна, системна, оскільки тут ми можемо отримувати набагато більше вигод і результатів, ніж від того, що ми будемо працювати виключно, наприклад, там з президентами чи урядами країн. Хоча і це, звісно, важливо, оскільки уряди – це ті, які виконують безпосередньо ці рішення. Тому працювати з парламентарями важливо. Ми вже знаємо, наприклад, що були заяви представників естонського парламенту про те, що вони готові ухвалювати закони, про те, щоб
дозволити використовувати заморожені активи для того, щоб ці гроші, ці фінансові ресурси, вони йшли на відновлення України у вигляді якогось такого відшкодування. Тому, звісно, що це важливо. Для нас важливо, ми Кримськотатарський ресурсний центр, багато років працюємо саме з парламентським виміром, оскільки ми працюємо над питанням запровадження санкцій, і звісно, що це теж дає поступово свої результати, оскільки це дає розуміння парламентарям, чому важливо ухвалювати ці рішення, чому важливо підтримувати і чому вони мають на це звертати увагу. Зокрема, серед рішень і те, про що згадували під час виступів, це також визнання геноцидом депортації кримських татар 1944 року. Це як може бути, я думаю, такий як приклад того, як саме парламенти на рівні однієї країни і приклад одного рішення можуть нагадувати всьому світу про те, що відбувалося, і про злочини Росії, навіть не тільки сьогодення, а й історичні. Звісно, це дуже гарний приклад, оскільки коли латвійський парламент ухвалював це рішення про визнання депортації актом геноциду, він не лише обмежився подіями 1944 року. Він також розглядав те, що відбувається з 2014 року. Вони ухвалювали рішення у 2019-му, тобто в період з 2014 по 2019 рік. Вони також це розглядали як продовження тієї політики винищення та переслідування народу, корінного народу Криму. Звісно, що зараз дуже важливі і рішення, які ухвалює український парламент. Це, зокрема, також про визнання геноциду, бо на це орієнтуються їх колеги з інших країн. Це також дуже важливий був закон про корінні народи, оскільки це дає тепер більше можливостей і нам звертатися і говорити з іншими парламентарями про те, що ми дійсно корінний народ, ми визнані, і це не буде суперечити чи якось негативно впливати на співпрацю між офіційною Україною, якщо хтось із парламентів світу буде підтримувати нас як корінний народ. Тому це, звісно, нам полегшує і підсилює нашу комунікацію. Тому, звісно, тут дуже важливо працювати як всередині на національному рівні з нашими парламентарями, так і важливо це вміти правильно використовувати і конвертувати в те, щоб приносити більше результатів у роботі на міжнародному рівні. Зокрема, наша попередня спікерка згадувала про те, що вже зараз потрібно розуміти, потрібно розглядати різні варіанти, як ми будемо повертати і реінтегрувати Крим після деокупації, і вже зараз приймати певні рішення. От в контексті цього я також хотіла запитати Ескандер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, коли писав про свій виступ, згадував, що найближчим часом буде проведено другий стратегічний форум «Майбутнє Криму», і якраз до нього будуть підготовлені такі системні рекомендації не лише для влади, а й для учасників Кримської платформи. Чи зараз ми можемо казати, коли приблизно це може відбутися і, можливо, які напрямки будуть цих рекомендацій? Цей форум стратегічно дійсно планується на кінець жовтня, початок листопада, тобто вже найближчим часом зараз завершується підготовча робота з нашого боку як організаторів, бо організатором цього форуму є Кримськотатарський ресурсний центр. Якщо брати з досвіду попереднього першого стратегічного форуму, у нас це було 10 напрямків, тобто це була публічна влада, кримінальна політика, цивільна політика. Перший форум це більше було, по-перше, дуже багато уваги ми приділяли тому, щоб проговорити, обсудити і виявити те, з якими проблемами потенційно ми можемо стикнутися після вже деокупації Криму, бо ми розуміємо, що деокупація Криму, і, до речі, цей парламентський саміт, також і декларація підтверджують про те, що буде відбуватися воєнним шляхом, і ми розуміємо, що ми як громадськість тут будемо залучені і впливати на цей процес найменше, бо це буде справа наших сил оборони. То вже говорити про реінтеграцію, що важливо також у декларації, а неодноразово згадується реінтеграція Криму і про те, що країни і інституції міжнародні будуть поряд з нами, будуть підтримувати цей процес, знову ж таки, не лише експертно, що теж не менш важливо, але фінансово, гуманітарно і інші види підтримки будуть. То, звісно, що ми вже думаємо про те, як буде відбуватися цей процес. Звісно, що дуже багато невизначеності в тому, що який Крим ми все ж таки отримаємо, в якому стані, це питання і інфраструктури, і людських ресурсів, і все інше. Але, тим не менш, ми прогнозуємо декілька сценаріїв від позитивного до найбільш, скажімо так, несприйнятного, коли буде там знищено мовно інфраструктурно
інфраструктура зв'язку і як ми будемо комунікувати з населенням, бо перше, що важливо, це налагодити ефективну і дійсно дієву комунікацію з місцевим населенням, яке буде після деокупації. Ми вивчаємо досвід, який був у нас вже після звільнення території Херсонської області, Запорізької області, які були помилки, які були успішні практики, як це організувати, в тому числі і гуманітарне питання. Але звісно, що ми думаємо і наперед, тобто на майбутнє, не лише перший період стабілізаційний, але і далі, як це буде відбуватися, що нам робити з людьми, умовно, росіянами, які незаконно знаходяться в Криму, бо, звісно, нам всім подобаються ці гарні заяви про те, що всіх виселимо і всіх відправимо, але ми маємо розуміти, що так не може бути і має бути дотримана спеціальна процедура, бо, знову ж таки, всі ті проблеми, які зараз є у окупантів в Криму, після того, як Україна встановлює контроль, вони стають нашими проблемами. І знову ж таки, якщо ми апелюємо до того, що Росія має дотримуватися міжнародного права, міжнародних стандартів, ми в свою чергу також маємо дотримуватися міжнародного права і міжнародних стандартів. І ми не маємо допускати якогось там самосуду на місцях. Тому звісно, це будуть ґрунтовні рекомендації, бо склад експертів – це люди, які мають досвід роботи з Кримом, вони дуже добре об'яснені в цій ситуації. Це люди, які мають значні наукові досягнення, це професори, кандидати наук, доктора наук, які системно працюють у цій сфері. І звісно, що ми будемо намагатися знайти найкращі шляхи вирішення тих проблем, з якими ми можемо стикнутися. Звісно, ми вже можемо спрогнозувати, які проблеми у нас точно будуть, умовно з тим, як ідентифікувати населення, як визначати і підтверджувати громадянство українське, бо у багатьох людей навіть там прострочений термін вклейки паспортів. І це дуже багато, насправді, дуже великий комплекс питань, про які не дуже люблять говорити вголос, але ми маємо про це думати, і це задача на нас, як експертів, про це говорити, думати, і не просто озвучувати ці проблеми, а й пропонувати рішення. І ось саме тому ми як організація вирішили залучити якомога більше експертів з різних галузей, там інформаційна політика, екологічна політика, у нас антикорупційна політика, бо ми теж розуміємо, який великий буде соблазн чинити і вихопити якусь земельку на південному березі. І, звісно, все це ми маємо прорахувати. Що стосується рекомендацій на міжнародному рівні, звісно, ми думаємо про те, як Кримська платформа, так, зараз це координаційний такий механізм, який основна мета якого деокупація Криму, але це не означає, що як Крим деокупуємо, то все вона має припинити своє існування. Вона має продовжити свою роботу як наглядовий механізм, як механізм залучення коштів для реінтеграції півострова і так далі. Тобто у нас є ці бачення, ці напрацювання. Я думаю, що найближчим часом ми будемо ще більше з ними ділитися, коли вони будуть вже так викриштализовані і конкретні якісь кроки, як можуть долучатися. Тому робота ця триває. Та я сподіваюся, що ми більше вже коли буде цей стратегічний форум, зможемо поговорити і більш точково і предметно по тим темам, які будуть там підійматися. Дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Менеджерка Кримськотатарського ресурсного центру Людмила Коротких була з нами на зв'язку. І далі ми продовжимо обговорення другого парламентського саміту в межах міжнародної кримської платформи. Але перед тим можемо почути більше про ту резолюцію, про яку вже згадувала наша гостя, яка була прийнята, зокрема від народної депутатки України Марії Мезенцевої. Тут цікавий елемент, цього не було ще в жодній резолюції. Це така цитата, що це є war of choice, тобто війна за вибором. Це не спровокована, не стандартна агресія, яку, звісно, здійснив Путін і агресивна Росія, диктатура від недавнього офіційно проти України. Але багато спікерів зазначало не тільки проти України, географія цієї агресії дуже широка, вона шириться. І тут є посилання навіть на заклик Росії повернутися в домовленості щодо Black Sea Grain Initiative, це зернова угода. І ми дуже-дуже чекаємо адекватного підходу Росії, а не блокади Чорноморського регіону, тому що це питання продовольства і її безпеки всього світу. Я думаю, що всі інші елементи, вони повторюють
повторюють попередні ініціативи, вони засвідчують підтримку Україні, силам оборони. І вже ніхто не цурається говорити про те, що військова допомога дорівнює гуманітарній допомозі. Ми почули спікерів як мінімум 60 країн. Це розширений формат, ніж був в перші роки заснування платформи. І дуже чекаємо визнання депортації кримських татар як геноциду. Далі ми будемо підводити такі певні політичні підсумки другого парламентського саміту. З нами вже є на зв'язку політологиня Євгенія Горюнова. Вітаю і дякую, що долучилися. Доброго дня. А зараз, коли говорити і про проведення другого саміту, і про саміт, який був минулого року, чи ми можемо зараз говорити про те, що змінюються певні акценти або змінюється риторика того, про що говорять, і на що звертають увагу учасники, і, зокрема, не тільки представники України, та й представники інших країн? Так, безумовно. Другий саміт вже змінює не тільки риторику, але і змінює підходи щодо майбутнього Криму. Бо якщо ми говоримо, наприклад, коли починалася Кримська платформа, це був 2021 рік, тобто до повномасштабного вторгнення, тоді говорили про те, що Крим, безумовно, частина України, що Крим має бути повернено, але це була якась така далека перспектива. Війна все змінює, вже в минулому році більш такі жорсткі заяви, а в цьому році вже чітко визначено, як на мене, це дуже важливий момент цього саме форуму, цього парламентського форуму. Визначено, що повернення Криму до складу України або під юрисдикцію України – це є запорука миру в регіоні. Тобто Крим є певним таким ключом до миру, до регіонального миру і, відповідно, до європейської безпеки. І це дуже важливий момент, що нарешті в світі це розуміють, що не просто повернення Криму як території, а Крим – це дуже важливий такий півострів з точки зору геостратегічної, геополітичної. Тому, відповідно, він має бути під контролем України, а Росія має бути як можна далі від Криму. І це ми вже бачимо. Тому що раніше, в принципі, існувала така думка, яку активно просувала російська влада, про те, що будь-яка військова інтервенція або будь-які навіть удари по Криму – це вже такі червоні лінії, які не можна переходити, і, безумовно, після цього буде така потужна відповідь Росії. Але ми бачимо, що жодної такої відповіді, окрім традиційних бомбардування українських міст, ці військові дії, які проводить Росія, жодних таких інших дій Росія не проводить, і тому, відповідно, всі вже починають світі розуміти, що ці червоні лінії, вони, напевно, є в голові тому Путіна, Медведєва, може ще когось, але в реальності Росія вже не має чим відповісти, окрім ядерної зброї, але ми розуміємо, що ядерна зброя – це вже така остаточний такий варіант, і навряд чи, на мою думку, навряд чи він буде використаний. Тому, відповідно, змінюється риторика, змінюються погляди, і це дуже важливо, тому що тепер вже ніхто не говорить про те, що тільки дипломатичний шлях. Сьогодні всі розуміють, що це може бути і військовий шлях, якщо не буде дипломатичного розв'язання конфлікту, а поки ми не бачимо з боку Росії жодних кроків до дипломатичного розв'язання. Відповідно, це може бути і війна, і військові дії в Криму, і, скоріш за все, я думаю, що вони будуть. Може, не в такому широкому форматі, може, якомусь обмеженому, але вони будуть, тому що окупація Криму буде відбуватися все ж таки, на мою думку, військовим шляхом. Також хотілося згадати, заакцентувати, і в тому числі для наших глядачів, що на парламентському саміті були присутні не лише, умовно, традиційні наші партнери з європейських країн, а також, зокрема, був і голова комітету з питань зовнішньої політики парламенту С'єра Леоне. Зараз можемо прослухати фрагмент його виступу. Я б хотіла, щоб ми далі більше поговорили про загалом, як можна залучити більше країн саме глобального півдня до цього. Давайте спочатку послухаємо представника С'єра Леоне. Ми будемо стояти поруч з вами, коли ми сюди повернемось, не для того, щоб говорити про війну в Україні, а для того, щоб вже обговорювати, як будемо проводити реконструкцію і поновлення України після війни. Я переконаний, що ще до того, як ми зустрінемось на такій конференції, прозвучить ще багато слів про війну в Україні. Моя країна хоче завершення цієї війни. Моя країна закликає Росію припинити цю війну. Це не тільки в її інтересах, це в інтересах всього світу. Моя країна, С'єра Леоне, мала великі вигоди від співпраці з Україною, зокрема, в сфері освіти ми мали українські стипендії, зараз це неможливо оформити через війну.
Наші люди просили, щоб я на цій конференції передав, що прийшов час, щоб Росія закінчила цей конфлікт. Якраз коли ми говоримо про глобальну продовольчу безпеку, ми здебільшого в ефірах згадували якраз про країни Африки, про країни глобального півдня. Якщо говорити про роботу з ними, тут чи вона є достатньою і як саме ми можемо ці країни більше, не перетягти на пік України, але, можливо, щоб вони більше голосно заявляли про свою позицію і розуміли, що дійсно відбувається на території України? Ви знаєте, я бачу тут декілька напрямків. По-перше, якщо ми говоримо, чи достатньо робить Україна, так, починаючи з 22-го року, Україна робить дійсно багато для того, щоб якраз отримати цю підтримку глобального півдня, як ми його називаємо, тобто цього регіону. До цього, безумовно, ця частина світу, вона була для нас такою певною терра інкогніта, тобто були якісь контакти, але вони були не такі серйозні. Сьогодні Україна намагається дійсно залучитися цією підтримкою, щоб як можна більше країн підтримувало Україну, щоб якщо ми говоримо про визнання російської окупації Криму як таким правомірним актом, щоб ці 13 або 15 країн, які це зробили в 2014 році, щоб саме оця підтримка залишилася за Росію, а всі інші вони були безумовно за Україною і підтримували Україну. Тобто тут дійсно дипломатична робота має бути дуже потужна, дуже серйозна, і не тільки дипломатична, це саме робота дипломатів, це культурна дипломатія, економічна дипломатія, багато інших таких напрямків. Але, на мою думку, ще дуже важливим моментом є те, що Росія дійсно стає все більш і більш слабкою. І от нещодавно, здається, голова МЗС Індії заявив про те, що вплив Росії в світі, він зменшується. І це дуже важливо, бо Індія також частина цього, в принципі, глобального півдня. І якщо такі заяви будуть лунати від достатньо потужної країни, як Індія, або інших країн, безумовно, що південь він буде орієнтуватися на ці заяви. Що якщо Росія стає слабшою, безумовно, Росія вкладала дуже багато коштів в підтримку певних режимів в цих країнах. Тощо, якщо Росія стає слабшою, то немає сенсу її підтримувати. Відповідно, треба бути в дусі часу, треба обирати інших партнерів. І це дуже такі потужні кроки. Якщо їх буде більше, безумовно, то ми будемо мати більшу підтримку на світовій арені саме від глобального півдня. У нас ще буквально хвилинка, але я б хотіла, щоб ми ще так підсумували, які кроки можуть бути ще, аби в тому числі і Крим повернути на порядок денний, окрім таких от міжнародних самітів, чи ми можемо ще щось зробити, коли ми говоримо взагалі глобально, навіть не тільки про окремі певні регіони і окремі країни? Ви знаєте, Крим вже повернувся. Завдяки саме Кримській платформі Крим повернувся. І сьогодні, в принципі, дуже важливо, що ніхто не, говорячи про територіальну цілісність України, ніхто вже не говорить про те, що Крим – це якраз окреме, щось там за лапками, в лапках, в душках, там якось десь. Сьогодні Крим дійсно є в порядку денному світовому, і якщо ми говоримо, починаючи з того, повертаючи точніше до того, з чого ми почали, що відповідно, якщо світ розуміє, або на парламентському саміті Кримської платформи розуміють, що Крим – це ключ до безпеки, це дуже важливий момент. Тобто до цього розуміння ми йшли дуже довго. І нарешті ми його отримали від наших партнерів, і не тільки партнерів, але інших країн, які долучилися до цього саміту, і вони розуміють, що дійсно без деокупації Криму не можна говорити про мир в Чорноморському регіоні. Це дуже важливий момент для нас і, безумовно, для Європи, для світу також. Пані Євгенія, я вам дуже дякую за аналіз і дякую, що долучилися до нашого ефіру. Політологиня Євгенія Горюнова була з нами на зв'язку. І на цьому ми маємо завершувати наш ефір. Побачимося вже наступного тижня.